Рік під прицілами труканів. Це тема дня. Усіх вітаємо на Суспільному. Мене звати Олена Кімініш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Працюємо наживо. Якщо тема для вас актуальна, долучайтесь або телефоном, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у мережі Facebook. Отож, минув рік, відколи на дорогах області з'явились труками. Для неводіїв уточню, це такі лазерні радари для вимірювання швидкості автотранспорту. Наскільки ефективними вони виявились? Будемо з'ясовувати нині з нашими експертами, але одразу після сюжету нашої колеги Катерини Шевчук. Це відрізок дороги на вулиці Західноокружній, що у обласному центрі. Трукам фіксує 74 кілометри на годину. Водій перевищив допустиму можливу швидкість на 2 кілометри. Олег Коломієць розповів, що його вперше за 30 років водійського стажу зупинили працівники патрульної поліції. Каже, зазвичай дотримується визначеної швидкості. Оскаржувати протокол поліції не планує. Не довіряю, можуть. Любий прибор може давати якісь погрішності. Я не порушував. Там на 2 кілометри, я не рахую, що це таке порушення. Зараз на даному місці мною, інспектором патрульної поліції, Ситником Олександром Леонідовичем, буде розглянута справа стосовно вас. Розгляд справи проводять одразу на місці. Водію зачитують права, передивляються відеодоказ. Далі виноситься постанова. Розглянувши відеодоказ, я приймаю рішення для винесення на вас постанови. Розмір штрафу буде складати 255 гривень. Сплатити штраф водій може на місці. В кожному авто патрульної поліції є мобільний термінал або у будь-якому відділенні банку. Для сплати дається термін 15 діб. Поліцейський роти номер 2 пояснив, що навіть якщо водій перевищив швидкість на 1 кілометр, прилад фіксує це порушення. На даній ділянці дороги допустима швидкість, як в будь-якому населеному пункті, 50 кілометрів. Також допускається плюс 20 кілометрів, тобі ж дозволяється їхати 70 кілометрів, і ще плюс дається 2 кілометри на похибку на даний прилад рукам. Тобі ж, якщо 73 кілометри водій їде, це вже є порушення. Трукам фіксує автомобіль та номерні знаки, каже Олександр Ситник. Бувають і випадки, коли водії сперечаються. Звертаються люди, кажуть, що а можливо ви не мій автомобіль зафіксували. Ну, даний прилад він не може зафіксувати два автомобілі. Тобі ж тут працює лазер. Якщо я навів на один автомобіль, цей автомобіль я маю довести лазером до місця зупинки. Всього у Хмельницькому та області від 11 лютого 2019 року працює три лазерних пристрої трукам, розповідає інспектор патрульної поліції Марія Брилко. Від початку 2020 року патрульними поліцейськими було зафіксовано понад 700 випадків перевищення швидкості. Марія додає, що кількість правопорушень знизилась. Один трукам використовується у обласному центрі, інші два – на автодорогах державного значення. В місті Хмельницькому працюють на вулиці Західноокружній та на східному під'їзді до міста. Та також на автодорогах, саме напрямок М12 та Н03, це в нас Тернопіль-Вінниця та Чернівці-Хмельницький. Наскільки ефективні лазерні радари у боротьбі із перевищенням швидкості, з'ясовуємо нині із тимчасово виконуючої обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції у Хмельницькій області Роксоланою Вавренюк та головою громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» або «ХАЛК» Володимиром Огойком. Добрий вечір. Добрий вечір. От у сюжеті щойно почули, що на Західноокружній та Східному під'їзді до Хмельницькому і автодороги Тернопіль-Вінниця, Чернівці-Хмельницькі. Пані Роксолано, чому саме такі локації? А дивіться, з приводу того, коли розпочав свою роботу прилад рукам, це з 11 лютого 2019 року. За цей період патрульними зафіксовано та задокументовано майже 16,5 тисяч адміністративних порушень. В зв'язку з тим, що дуже велика аварійність на ділянках дороги Хмельниччини, а оскільки основною з причин дорожньо-транспортних пригод є порушення швидкісного режиму, тому патрульні прийняли рішення вимірювати даний швидкісний режим як на ділянках дороги М12 та Н03, крім цього, східний під'їзд та Західноокружна міста Хмельницького. Просто найбільша аварійність саме на цих ділянках? Взагалі по Хмельниччині в зв'язку з зменшенням аварійності було прийнято рішення виставити лазерні прилади трукам для фіксування швидкості даних порушень. А от це постійно ті ж самі місця?
Чи мігрують патрульні із трукамами на визначених ділянках, але в різних місцях? Є визначені ділянки, це територія обслуговування управління патрульної поліції з межі з області Вінницької до Тернопільської. Тобто патрульні можуть виставити будь-яку точку на даній межі території. Так само від Чернівців до Хмельницького вимірюється будь-яка точка, західно-окружна, обирається місце, патрульні самостійно обирають дане місце, просто щоб воно підпадало під територію обслуговування управління патрульної поліції. Це відбувається щодня, цілодобово, чи як от здійснюється цей процес? Патрульні вимірюють швидкісний режим щодня, але лише у денний період часу. Хочу зазначити те, що приладом трукам згідно інструкції не передбачено будь-яких обмежень, там, наприклад, з приводу доби вимірювання швидкісного режиму. Можна вимірювати в нічний час доби, але потрібно виставляти відповідні режими. Але патрульними та керівництвом управління патрульної поліції та департаменту патрульної поліції прийнято рішення вимірювати швидкісний режим лише у денний період часу. А чим це пояснюється, чому саме вдень? Можливо, краще лазер буде спрямовуватися на транспортні засоби. Крім цього, менша похибка приладу. Також хочу зазначити з приводу похибки приладу. Дуже багато водіїв часто говорять те, що порушили швидкісний режим. Там, якщо їдуть 73, це лише на 3 кілометри. Це не лише на 3 кілометри, хотілося б зазначити, це 23 кілометри. Тому що, якщо водій їде, наприклад, до прикладу 51 кілометр на годину, 52 – це також порушення, але за яке передбачається лише попередження. Штраф у розмірі 255 грн. Тобто відповідальність за частиною першої статті 122 передбачена на 20 км на годину, плюс похибка 2 км, тобто автоматично прилад спрацьовує на 73 км на годину. Тому ще раз наголошую, то, що порушення – це не 3 км, якщо 73 їде водій, а 23 км. Зрозуміло. Пане Володимире, з вашого водійського досвіду, от хотілося б вам ще, щоб з'явилися десь на інших дорогах чи в інших ділянках от такі от локації, де були б патрульні із трукамами? Звичайно. Хочу трішечки додати, чому саме, на мою думку, як водія, і я думаю, що патрульні зі мною погодяться, чому саме були обрані ці частини відрізки шляхів. Дивіться, ми жили так довго, що у нас в такій ситуації, що у нас не було нормальних доріг. За останній час саме відрізок ці відрізки доріг, вони відновили своє асфальтне покриття і вони стали набагато кращої якості. Я, як водій зі стажем і спілкуючись з багатьма іншими водіями, можу єдине сказати, що, знаєте, коли виїжджаєш на нормальну дорогу, хочеться все-таки проїхати трішечки швидше, добратися до місця свого призначення трішечки швидше. Але оце трішечки швидше не завжди водій може якісно відреагувати на ситуацію, яка може статися на дорозі. На цих відрізках шляхів є багато населених пунктів, які візуально для людини можуть бути незначними, тобто там немає будинків великих, не так, як там по місту Хмельницькому їдемо, світлофори, пішоходи. Це просто проїзна дорога, проїзна через якесь місто. Але в цьому населеному пункті в будь-який час може вибігти дитина, там, людина, навіть та сама собака, кіт, і яке може привести до дорожньо-транспортної пригоди. А швидкісний режим, він зменшить цей ризик. Тому саме були обрані ці відрізки шляху, на мою думку. І, звичайно, це дуже добре, що вони є. Зі своєї сторони скажу так само, що часто хочеться поїхати швидше. Але я знаю і я розумію, що в деяких випадках мене зупиняє тільки те, що я знаю, що на дорозі десь може стояти поліцейський з приладом трукам. От, говорю від щирого серця. Да? От де б хотіли, щоб вони ще стояли? От на тих ділянках, де не стоять? По всім дорогам. Розумієте, нема такої дороги, яка є безпечною або є небезпечною. Будь-який відрізок шляху, будь-яке місто, будь-яка... Даже дорога з ґрунтовим покриттям може бути небезпечною, якщо не дотримуватися того швидкісного режиму, який буде безпечний на цьому відрізку шляху. А оце елемент нашого менталітету українського, що стримуючим фактором є те, що може стояти поліцейський із трукамом. От за кордоном буваєте, там... Якість цим? Да. Як себе пригальмовують водії? Це напевно, навіть... Якість доріг, за якими говорили, розуміємо, що там...
краще. Це, напевно, навіть не менталітет, а звичка. Ми звикли, що нас не карали, нас, водіїв, довгий час за це не карали. І ми могли собі там дозволити десь їхати швидше, десь повільніше. Я говорю загалом за водіїв, да, чому саме от, є це порушення. Ми звикли, що немає покарання за це. Виїжджаючи, говорячи, напевно, десь про рік 2014, коли я перші рази виїжджав за кордон на автомобілі, знаєте, якийсь такий фактор страху спрацьовує, коли перетинаєш кордон. В'їжджаєш там найближче там, Польща, да? Їдеш 50 кілометрів на годину. Я так втомлювався за кермом, давно я так не втомлювався, коли їдеш на спідометр, на знаки, на дорогу, на спідометр, на знаки. А страх перед тим, що покарають? Що перед тим, покарати? Що покарають. Угу. Повертаєшся в Україну, а, розслабився я вдома. І вроді би і їдеш тою самою швидкістю, але вже не так реагуєш на той спідометр, на тих от 2-3 кілометри, розумієте, швидкості. Я вважаю, що дуже круто, що з'явилися труками. 100% люди почали, водії почали їздити безпечніше. Хай даже вони, от даже говорячи про місто Хмельницький, да, неодноразово там їздив з таксистами, яким роблю зауваження в цей момент. Вони їдуть по окружній, в певному відрізку, не буду там точно казати, де вони знають, що немає поліцейського з руками. Вони їдуть набагато швидше дозволеного. І тут відгальмовуються, я кажу, чому ви гальмуєте? Та тут за поворотом можуть стояти, з руками треба відтримати. Я кажу, а чому ж ви там зверху їхали? Так ми ж спішимо. Угу. Розумієте? І отак от завжди, ми завжди поспішаємо, нам кудись потрібно. І оцих от різниця швидкості в 20-30 км на годину по місту призведе до того, що до пункту призначення приїдете раніше ну, на 40 секунд, ну на хвилину максимум. Тому що цей відрізок шляху – це там 3 кілометри, 5-7 кілометрів з пункту А в пункт Б, куди нам потрібно. На різниці швидкостей це буде 40-50 секунд, розумієте? А перевищення швидкості грандіозне. А от стосовно покарання. Ми почули, що було за минулий рік понад 16 тисяч так, випадків зафіксованих порушень швидкості. Усі вони сплатили штраф? Всіма водіями штраф не сплачений, оскільки є так само водії, які бажають оскаржити дану постанову, звертаються до суду. Крім цього, є водії, які категорично, можливо, відмовляються від сплати штрафу. Тобто відповідати за їхні дії ми не можемо. За це цим займається вже виконавча служба, оскільки після того, як штраф не сплачується у 15-денний термін, матеріали передаються на виконавчу службу, і служба дана стягує у двократному розмірі. Нагадайте, будь ласка, ще розмір штрафу. Розмір штрафу передбачений згідно статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. За порушення швидкісного режиму на 20 км – це штраф 255 гривень. За порушення на 50 км – це 510 гривень. Розмір штрафу накладається. Володимире, чи відомі вам випадки, можливо, серед ваших знайомих, хто оскаржував оті показники руками у суді? Що оскаржував – немає. Були випадки, коли до мене зверталися в соцмережах, в приватних повідомленнях люди з проханням допомогти, як правильно в тій чи іншій ситуації поступити. Тексти, в принципі, майже у всіх одинакові. Їхав, зупинили, показали, я там підписав, що я не согласен, там пішло-поїхало. Я всім пояснюю одне. Прилад трукам – це той прилад, який не має тої похибки, про яку говорили раніше. Всі пам'ятають водії зі стажем, пам'ятають такі прилади, як візір, в яких можна було говорити про похибку, в яких не було фіксації, фотофіксації самого автомобіля, номерного знаку. Тоді можна було робити оскарження, щось комусь там доказувати. На сьогоднішній день прилад рукам – це, я вважаю, 100%. Ну, нехай там 99,9% – це правильне, якісне і 100% порушення водієм. Тому так були випадки, коли до мене зверталися люди з допомогою, з консультацією, як правильно оскаржити трукам. Всі вони отримали однакове повідомлення від мене, що трукам оскаржити нереально. Якщо це все було
Згідно закону, якщо була показана фотографія, де був транспортний засіб, якщо дане порушення було зафіксовано згідно тих правил, які є до Трукама, все, це 100% порушення, з яким не потрібно спорити, оскаржувати, це тільки витрачений час як і людини, яка буде звертатися в суд, так і, в принципі, поліцейських, які мають ходити на ці суди, ну, нема смислу його оскаржувати. Це моя думка. Роксолано, погоджуєтеся з таким? Хотіла би також додати з приводу процедури оформлення водія під час порушення швидкісного режиму. Лазерний прилад працює за допомогою лазера, як я наголошувала. Лазер наводиться на конкретний транспортний засіб, тобто не на декілька транспортних засіб, на конкретний. Він фіксується від початкової точки, коли навівся лазер, і до кінцевої зупинки транспортного засобу, коли вже видно чіткий номерний знак правопорушника. Тобто після того, як водія зупинили, так само у патрульних ведеться відеофіксація з нагрудних відеореєстраторів, типу, що це є водій, дійсно, проводиться розгляд справи. Під час розгляду справи кожен водій має право ознайомитися з відеодоказом правопорушення, де на лазерному приладі, на екрані, на моніторі буде чітко видно відео, конкретний відрізок відео від початку фіксування порушення до зупинки транспортного засобу, де оглядається номерний знак автомобіля. Тобто, і також на приладі, на екрані висвітлюється одразу швидкість, з якою рухався водій. З цим всім водії завжди ознайомлюються, тому що відбувається конкретний розгляд справи, де зазначається відео. Відеодокази також зберігаються в управлінні патрульної поліції у разі оскарження водіями даних постанов. Відеодоказ також направляється до суду, тобто, ну, це спростовує усі будь-які там до патрульних претензій від водіїв. Володимире, а от ви, як водій, коли бачите, коли проїхали вже поліцейського із Трукамом, побачили, що він там стоїть, з зустрічним водієм блимаєте фарами? Знаєте, тут можу розказати одну дуже-дуже цікаву історію, яку мені розповідали поліцейські, і навіть це було на такій зустрічі, де ми, поліцейські, проводили обмін знаннями з закордонними поліцейськими. І от ця от ситуація була дуже гарно розписана, коли один з поліцейських казав: «А ти моргаєш?» Він каже: «Ну, в принципі, да, а чого ні?» А він каже: от представ собі, що не говориться про там перевищення швидкості, а представ собі, що в машині, яка їде напроти, їдуть бандити, які викрали дитину або підозрюються у вбивстві. І їхній автомобіль є в орієнтуванні, і патрульний, який стоїть на дорозі, він його не зловить на швидкість над руками, а просто зупини. А ти йому моргнув, він побачив, що там є поліція, і звернув на ґрунтову дорогу, його вже немає. І із-за того, що ти моргнув, є хай маленький відсоток, але він є, що із-за того, що ти моргнув, загине дитина, яку викрали, або втіче викрадач, якийсь бандит. І знаєте, і ці слова, ну, вони зайшли в голову: не моргаю. Можливо, це неправильно з моєї сторони, але я не моргаю. Скажіть, маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір, ставте своє... Я водій зі стажем. Добрий вечір. Добрий вечір, ставте питання, будь ласка. Мені 66 років. І я дивлюсь на вас, на молодих людей, і мені дуже дивно. Ми живемо в 21-му сторіччі, і люди створили машини, автомобілі, побудували дороги, але їхати ми, ну, забороняють нам. Моя пропозиція така: збільшити швидкість на цій дорозі, де це можна, а іменно на західному окружні. Дозволено швидкість збільшити. І Труками тут, ну, не потрібні, це не спосіб вирішити питання. Це все одно будуть люди порушувати. Є Трукам, не порушують, нема, порушують.
Ми вам дякуємо за вашу думку. Скажіть, Роксолано, чи це куди можуть звертатися люди, от учасники дорожнього руху, із своїми пропозиціями, із такою, наприклад? Ну, наприклад, така пропозиція є недоречною в зв'язку з тим, що Західна Окружна – це є межі населеного пункту міста Хмельницького. Крім цього, Західна Окружна є підвищеною, ну, має підвищену аварійність у зв'язку з тим, що крім цього, що на Західній Окружній є нерегульовані пішохідні переходи, так само там рухаються транспортні засоби, великий поток транспортних засобів, а в час пік це, ну, нереальний потік транспортних засобів, тому швидкісний режим там збільшитись не зможе у зв'язку з тим, що це населений пункт. Це по-перше. Крім цього, хотілося б достукатися до водіїв і, ну, нарешті, щоб вони зрозуміли те, що ми працюємо не для того, щоб зробити собі певну кількість постанов, а для того, в першу чергу, щоб водії не порушували і боялися руками не через те, що це штраф там 255 гривень чи 510, а в першу чергу те, що це швидкісний режим, який може вплинути на безпеку як водія, так і пасажирів, так і інших учасників дорожнього руху. Адже водій в першу чергу відповідає не тільки за себе, а й за всіх учасників дорожнього руху. Він може становити цим небезпеку, коли рухається, до прикладу, там в кращому випадку 70, а то й 100, і 120. Крім цього, з приводу дорожньо-транспортних пригод, водій, якщо рухається з 50 км на годину в населеному пункті, йому краще зреагувати на зміну дорожньої обстановки, наприклад, уникнути зіткнення, пригальмувати, краще побачити пішохода. Коли водій буде рухатися там 100-120, зреагувати майже неможливо. Можливо, Володимир це підтвердить, як водій зі стажем, тому що, ну, це не поодинокі випадки, коли основною причиною дорожніх транспортних пригод є порушення швидкісного режиму. А в продовження того, що говорив Володимир, про те, що, ну, хто завгодно може їхати в автівці. А скажіть, чи були такі випадки, що, наприклад, зупинили водія за перевищення швидкості, так? А з'ясувалося, що він на підпитку або під дією наркотичних засобів? Дійсно, були такі випадки, і це не поодинокі випадки, коли в транспортних засобах рухаються водії у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Патрульні відразу фіксують дані факти, притягують водіїв до відповідальності, складають адміністративні протоколи, тому що хочеться зазначити те, що водій на підпитку – це вже потенційний вбивця. Тому, а що... скажіть, чи є можливість, от зупинивши, одразу ідентифікувати водія, можливо, на причетність його до інших злочинів, чи там до несплати аліментів, чи в такому плані? А дивіться, у разі причетності водіїв або інших учасників, які рухаються в даному транспортному засобі, є орієнтування, всі патрульні ознайомлюються з даним орієнтуванням, якщо, наприклад, водій або пасажири причетні до якихось там дорожньо-транспортних пригод зі з'їздом, з потерпілими, там інших злочинів. Тобто всі патрульні зорієнтовані на виявлення даних транспортних засобів. І, наприклад, навіть якщо патрульний бачить, що водій не перевищує порушення швидкісного режиму, патрульний бачить, що транспортний засіб співпадає з підорієнтування транспортним засобом, зупиняє, перевіряється, доповідає на відділи поліції, керівництво, з'ясовуються обставини, випадки, якщо там, наприклад, водій дійсно там причетний до будь-якого злочину, на місце викликається слідчо-оперативна група і діють по процедурі. От Хмельницький відділ поліції повідомляв про 7 аварійно-небезпечних місць в обласному центрі. Це було у 2018 році, даних за 2019 не знайшла. От їх кількість якось змінюється? Ну, і по місту, і по області. Статистика дорожньо-транспортних пригод в загальній кількості за 2019 рік, між 2018-м трішки підросла, але зменшилася статистика з приводу загиблих в дорожньо-транспортних пригодах. Тому, можливо, надалі патрульні будуть працювати в даному напрямку, виявляти більше порушників. Можливо, до водіїв нарешті дійде та інформація те, що порушення швидкісного режиму – це дійсно велика небезпека, яка становить для усіх учасників дорожнього руху. А от те, що стосується саме оцих небезпечних, аварійно-небезпечних зон, от чи вони якось змінюються, наприклад, відремонтували дорогу, навпаки, ну, як ми чули від Володимира, що можуть збільшувати швидкість, і вона може стане аварійно небезпечною, чи навпаки, чи аварійність була через ямковість, відремонтували і стало краще. А взагалі аварійність ділянок Хмельниччини, це в основному найбільш насичені, наприклад, в Хмельницькому, це найбільш насичені вулиці. Тобто це вулиця Кам'янецька, де найбільший потік транспортних засобів, там і найбільша аварійність. Крім цього, вулиця Західна Окружна, тому що переїзд між одного кінця міста Хмельницького в інший, тому в зв'язку з цим ця аварійність збільшується. І рік тому, от у перший день появи трукамів, із вашими колегами, і з Халку, і з патрульної поліції, ми спілкувалися і висловлювали тоді сподівання ваші колеги, що от ефективними будуть труками. От зараз під завершення ефіру хотілося почути ваші думки. От наскільки їхні сподівання виправдались, наскільки труками на дорогах ефективні? Дуже багато водіїв, яких зупиняли один раз на трукам, після того більше не порушують. Ну, так вже склалося, можливо, якось історично, можливо, ні. Ну, водії дійсно кажуть, от я заплатив один раз штраф, і мене це навчило. Надалі я не хочу порушити, тому що це в першу чергу якісь додаткові розтрати, які нікому не потрібні. Для того, щоб я пішов купив, до прикладу, своїй дитині
якусь там цукерку, я пішов, заплатив 255 гривень штрафу. Тому в більшості випадків до водіїв, можливо, профбесідами це не дійде, ну так дійде штрафами. Тому що це, в першу чергу, хотілося наголосити, це небезпека. Швидкість – це, в першу чергу, небезпека. Як ви вважаєте, Володимире? Звичайно, ситуація змінилася, як вже сказано. Від багатьох чув, також спілкуємося і в соцмережах, і не тільки я не говорю зараз саме про Халк, я говорю взагалом про людей, з якими я спілкуюся, мої підписники, там, люди, які мене не люблять, ми все рівно спілкуємося всі. Є багато людей, які насправді заплатили штрафи і які кажуть, що все. Хорош. Ще менше хвилинки до завершення. От вважаєте, що чим більше буде трукамів, тим менша буде аварійність? Аварійність буде меншою тільки в тому випадку, якщо людина в своїй голові подумає про те, чи потрібно їй спішити, чи можна все-таки проїхати з дозволеною швидкістю. І, ну, знову ж таки, часу вже мало, але хотілося б додати до людини, яка телефонувала. Я неодноразово бачив ДТП на Західному окружній, в якій гинули люди. Саме по проблемі, по причині перевищення швидкості. Не хочу бачити більше смертей. Все. Я вам дякую за участь в нашій програмі. Вичерпали ми свій час. Дякую всім, хто дивився і буде слухати радіоверсію на Українському радіо. Всім дякую за увагу. Гарного вечора. Будьте здорові, нехай щастить.